В осінньо-зимовий період грипу та застуд, та й загалом у час стрімкого розповсюдження вірусу COVID-19 надважливо дбати про своє здоров'я, зокрема збагачувати раціон поживними речовинами та вітамінами. Беззаперечним лідером харчових продуктів, відомим усім своїми цілющими властивостями та профілактичними, вважають мед. Чи вживаєте ви мед? Мед? Так. Звісно, кому не любить. Мед, да, любимо. Да. Добрий день. Ну він як дуже якби корисний на серцево-судинну систему, нервову систему, заспокійливі має властивості. Вживаю лише тепер не можу, бо я сахару не повишений. Та не беру. Він взагалі корисний на все, ну, на організм. Він корисний, але, звісно, його не всі, бо він алергічний може бути. Таке. Дітям хорошо від горла, від усього давати. Меду люблю, да. Я постійно купую. Постійно. І тепер купила, да. Квіткові. Ну, люблю всі меди. Всі. І тепер купила. Як приносять у наше село, 220 було і тепер відреречко. І я беру, постійно беру. У мене мед нема, щоб не було в хаті меда. Та що воно на все добре? На серце, на печенки, на почку, на все. Я знаю, що воно все добре. І взагалі дітям дуже добре, але і для таких пенсіонерів теж добре. Пасічник пан Василь, досвідчений у своїй справі, розповідає, що окрім меду є й інші продукти бджільництва, які перевершують останні за своїм корисним складом. Ну, взагалі, пчоли для людини приносять дійсно великий спектр різної продукції, корисної для нашого здоров'я. І насправді мед знаходиться не на першому місці по багатству, по вітамінному багатству у своєму складі. Його випереджають, наприклад, дуже хороші, цікаві продукти, такі як трутневий гомогенат, маточне молочко, квітковий пілок, пчолина перга. До речі, пчолина перга, її ще називають пчолиним хлібом, то в своєму складі містить понад 450 різних вітамінів, мінералів, амінокислот. Однак всі ми розуміємо, що саме мед є найпоширенішим і найдоступнішим продуктом бджільництва. Але при усіх його корисних перевагах він може бути і шкідливим при неправильному вживанні. Ну, в принципі, да, я вживаю його з чаєм і з молоком там на ніч. Воно таки має заспокійливу дію. Ну, правильно, і в молоко, і в чай, ну, не, щоб не було гаряче. А так нормально розмішувати ложечку ну, чайну і так його приймати. Ну, це обично чай додають. Я знав так саме ложку, може, їсти, але не багато. Я на когось відомо мені. Досить багато людей цікавляться, як саме вживати мед. То обов'язково потрібно знати, що ні в якому разі мед не повинен там додаватися в гарячий чай або робити на ньому якусь там випічку, так як при дії температури в меді утворюється певний канцероген, навіть його назва, якщо я не помиляюся, гідрооксиметилфурфурол або щось таке, навіть може утворити людині різні захворювання, онкологічні захворювання, так? То це потрібно знати. До речі, мед вражає своїм терміном придатності. Спираючись на літературу, цей харчовий продукт може бути придатним до споживання впродовж 700 років. І так, він обов'язково повинен кристалізуватися. Протягом року-двох зацукрованими стають практично усі сорти, за виключенням меду із акації. Цей процес ніяк не впливає на його харчові, біологічні та лікувальні властивості. Хоч і побутує думка, що кристалізований мед не корисний. А що стосується добової норми, то... Добова норма меду – це є орієнтовно грам на кілограм ваги. Тобто, якщо у вас умовно 50 кілограм, то 50 грам меду на день вам цього буде достатньо. Ну не кожний день, не кожний день. Кожний другий день може. Ну. Чи в чай, чи на хліб, масло ставлю на хліб далі, мед. Так, ну, обов'язково на тиждень два рази, три рази їсти можна. Дуже багато не можна, тому що воно вредить, аж дуже багато. Їсти, ну, маю на душу рано, вечором, відом, то не можна, бо то вредить і сахар піднімає чуть-чуть. Так що так, ну, воно лічебне, так, якщо на кожний другий день, хоча чи в чай, чи ложкою, чи на хліб. Не дуже. Купуємо раніше, маю щось